Сьогодні на Житомирщині попрощалися із Сергієм Сідлецьким. Він загинув під час перемир'я 5 жовтня, патрулюючи територію біля Донецького аеропорту. Десантнику 95-ї аеромобільної бригади рівно за місяць мав виповнитися 31 рік. Друзі та бойові побратими називали його Грізлі. Чоловік був дужим і кремезним, при цьому мав веселу вдачу і добре серце. До 95-ї аеромобільної бригади Сергія Сідлецького мобілізували ще в березні. Сьогодні його рідне місто Бердичів попрощалося зі своїм героєм назавжди. Провести десантника в останню путь прийшли друзі, бойові побратими і сотні пересічних містян. Тяжко, тяжко, бо це не перший і не останній. Я знаю, що там робиться і постійно з цим, скажу так, живу. Дуже жаль. Низький уклін батькам, що виростили таку дитину, яка могла захищати нашу країну. Молодший сержант Сергій Сідлецький служив у 4-й роті, яку називали «Медвежою», за позивним командира. Сергія ж кликали на прізвисько Грізлі. Він був велетнем, носив 60-й розмір одягу, був дуже сильним, однак при цьому добрим і щирим. Чоловік дуже доброжелательний, звичайно, всі здорові люди, вміняємо, добрі, такі розсудительні, абсолютно комфортні в общенні, тому через Серого ми займалися і шили на всю роту. Форму Серега заказував не те, що хочеться, а те, що реально пацанам потрібно. Український автогонщик Олексій Мочанов, який вже багато місяців допомагає бійцям, із Сергієм був знайомий особисто. Він і привіз тіло загиблого на рідну землю. Вистріл прошив броню наскрозь, бронежилет наскрозь і вторую броню наскрозь, тому шансів вижити не було. Обороняючи Донецький аеропорт, Сергій виїхав на бойове завдання. Від ворожого пострілу загорівся БТР, у якому було 7 бійців. Грізлі не врятували. Йому відірвало руку і майже повністю обпалило вогнем. На цих кадрах із документального фільму Сергій читає лист, який постійно носив у кишені. Якщо ти читаєш цього листа, знаєш, все добре. Тому що спокійно і маєш трішки вільного часу для себе. Сергій виріс у родині, де і мати, і батько військові. Під час АТО десантник уже отримував поранення, але підлікувавшись, знову повернувся на передову. В тому бою він отримав серйозне поранення, контузію. І безумовно, він би міг би залишитися вдома і не повертатися в те пекло. Але ні мама, ні батько, ні рідні, ні близькі не могли його утримати. Тому що там його чекали товариші. Це дуже велика втрата для міста. Досить порядна людина, яка дуже багато що не встигла зробити. Просив, щоб хлопчика, привезіть, будь ласка, нам прапора, бо у нас не було бердичського прапора. Міста Бердичева. Ми принесли вже сюди, але тільки що хлопцям передали. Сергій загинув 5 жовтня. За місяць йому виповнився би 31 рік. Без батька залишився 6-річний син. Я для себе зробив вывод, что надо не переживать, что они ушли, а радоваться тому, что они были. Потому что смерть – это мгновение, а кусок жизни на фронте – 4 месяца разговоров. Иногда просто по ночам, когда понятно, что ребятам там сложно, тяжело. Это такие кусочки войны, которые я сохраню навсегда, как воспоминание о такой настоящей мужской дружбе. Свого героя Бердичев проводжав в останню путь оплесками.